Ну, це Україна. Ну, а що ж? Ми тупік. Ми у тупіку живемо. У тупікові? Ну, та не. Коло грани. Де буду, там буду, а в Стужиці буду. Стужицьку бабицю. Але у вас у повіселі є жона. А ти чітко. Там бабі на війську. Новий президент то не вирішить цю проблему. Бусі, він вже роботу все продумав. Та що? Не прийде до є, бо він піче ремка. Що ж, що ж? Не прийде до є. Марк, ні. Що тут, Індія? Не Бог, нам добре, то там. Я не надію. Ну, взагалі, дуже би хотілося, щоб я свою дисертацію зробила, чесно. От. Так, а як тут на горищі? А як ви там? Немає. Кажа. Ура! Він у локус гіпозитерус. Ви думаєте, що ви така нещаслива людина? Саме найнещасливіша людина. А кому такі каралі помогли? Максиме! Мені бажання вже не треба. Ha ha ha.